В Івано-Франківську рятувальники дістали чоловіка з-під земляного завалу. Його засипало під час робіт у траншеї на території новобудови. Робітник був на глибині близько 3 метрів, коли ґрунт раптово обвалився. На місце виїхали рятувальники. За допомогою спецінструмента вони витягли будівельника з-під півметрового шару землі та передали лікарям. Із діагнозом забій грудної клітки постраждалого доправили в обласну лікарню, але від госпіталізації він відмовився.